У зоопарку німецького міста Вуперталь, поповнення. Там народилася слонення. Це стало справді вагомою подією для керівництва звіринця. Вага новонародженої тваринки 100 кілограмів. Малюка назвали улі. Народження слоненят в неволі дуже рідкісна подія. Нам пощастило пережити її вже в шосте. І щоразу ми дуже нервуємо та хвилюємося за наших тварин, адже дуже їх любимо. Мати слоненяти сабі виношувала свого малюка 670 діб, і після його народження близько тижня набиралася сил. Протягом цього періоду вона та її дитина перебували під постійним наглядом ветеринара. А потім сабі та Улі офіційно представили відвідувачам зоопарку і журналістам. Наглядачі та ветеринар дуже втомилися, адже слідкували за станом здоров'я слонів 24 години на добу. Але зараз мама та її дитинча можуть самостійно продовжувати своє життя. Як заявили в керівництві зоопарку, незабаром у маленького улі з'явиться друг або подруга. Інша слониха, яка мешкає у звіринці, пунда теж готується стати щасливою мамою.